Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитеся «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головне. Всеукраїнська та молодіжна прощі у Зарваниці зібрали 85 тисяч прочан. Як працює громадський транспорт Тернополя? Більше місяця перевіряла спеціальна робоча група при міській раді. Через кілька днів громадянам знову видаватимуть закордонні паспорти. Щороку свята «Зарваницька земля» скликає прочан на всеукраїнську та молодіжну прощі. Люди йдуть з усієї Тернопільщини, з різних куточків України і навіть із зарубіжжя. 13-14 липня християни знову прийшли до Марійського духовного центру «Зарваниця», щоб взяти участь у святій літургії, прийняти тайну святої сповіді та причастя, очистити душу, послухати духовні поради глави Української греко-католицької церкви, блаженнішого патріарха Святослава, щиро помолитися Богу, висловити йому свої прохання і подяку. При в'їзді до Тернопільської області блаженнішого патріарха Святослава зустрічали громада краю та представники влади й духовенства. Дуже дякую за такий гарний прийом і за допомогу, щоб та проща з Божою допомогою, з вашою допомогою гарно відбулася. Дякую, що ви до нас приїхали. Приємно вас вітати на нашій тернопільській землі. Вітаю вас на тернопільській землі. Дякую. Дуже дякую. Сергій Надав. Бачите, ми кожного року до вас в гості заїжджаємо. Дякую вам за ту час, яку нам благословили. У Зарваниці, у каплиці біля парафіяльної церкви, найперше патріарх Української греко-католицької церкви зустрівся з молоддю. Найперше, я би хотів усім вам, які тут зараз стоїте, щиро подякувати, вам вклонитися за кожне ваше зусилля, за вашу втому, за кожний натертий мозіль, за кожний, пережитий дощ в дорозі, за недоспану ніч. Блаженніший Святослав Шевчук наголосив, що спеціально для молодих людей записав диск із відповідями на те, що їх цікавить. Хлопці й дівчата розповідають, багато корисного почерпнули із проповіді глави Української греко-католицької церкви. Кожного року приїжджаєте? Ми пішки прийшли. Ви слухали проповідь Святослава? Так. Що нового для себе дізналися? Цікаво розказував, відповідав на запитання молоді. Він видав диск вже, 100 питань, 100 відповідей, але зараз ще задавали йому нові питання, то так, цікаво було. Ви як молода людина, що б його запитали? До шлюбні зв'язки між хлопцем і дівчиною. Звідки приїхали? З села Великий Гей, Тернопільського району. Ви слухали проповідь патріарха? Так, звичайно. Що цікавого для себе почули? Він дуже гарно розказує. Його проповіді дуже надихають всіх людей. Що цікавого для себе почули? Все цікаве, все нове. Дуже хочу ще диск придбати, послухати. Як молода людина, що б ви йому задали, яке запитання? Про Україну, наприклад, там, чи варто їхати з України, чи не варто. Оце точно. Наприкінці дня прочани знову зібралися на вечірню службу Божу та на архієрейську святу літургію. Після відправ благословенна Зарваницька земля засвітилася вогнями. Усі, хто приїхав на прощу, взяли участь у поході зі свічками до чудотворного місця. У неділю відбулася свята літургія, а потім представники духовенства освятили пам'ятник папі римському Іоанну Павлу ІІ біля купелі святої Анни. Вітання усім краянам передав голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Якщо говорити в цілому про нашу Тернопільську область, то ми гордимося, що всеукраїнська проща проходить іменно тут, в нашій області, в духовному центрі Зарваниця. Приємно те, що до нас кожен рік приїжджає і вона проходить під покровом, скажімо, патріарха Української греко-католицької церкви. Ми гордимося, що у нас край високодуховний, є тісна співпраця з всіма церквами, які є на території області. По можливості влада надає посильну допомогу там, де це потрібно, і там, де потрібна ця допомога. Мені сьогодні найбільш приємно те, що сьогодні владики, які є в нас, в цій області, незалежно від конфесій,
вони в своїх проповідях, в своїх молитвах призивають до об'єднання навколо розбудови рідного краю нашої Тернопільської області. Більше про всеукраїнську прощу у Зарваниці дивіться після вістей ТТБ. Про безпеку прочан та порядок під час всеукраїнської та молодіжної прощ у Зарваниці цими вихідними дбали правоохоронці. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Цими вихідними майже 90 тисяч віруючих завітали на всеукраїнську християнську прощу до одного із найбільших духовних центрів України, що у селі Зарваниця Теребовлянського району. Охорона громадського порядку – основне завдання працівників міліції під час проведення масових релігійних заходів. З цією метою до Зарваниці було відряджено 270 правоохоронців та 29 військових, які протягом двох днів патрулювали, запобігаючи правопорушенням, надавали необхідну допомогу та забезпечували спокій прочан. За безпеку руху на автошляхах до Зарваниці стежили працівники Держатоінспекції. Немало людей йшли пішки до святого місця, долаючи багатокілометрову відстань. Колони таких прочан теж супроводжували міліція та медичні працівники. Незважаючи на негоду, до Зарваниці прибули тисячі прочан з різних куточків України та з-за кордону. Міліціонери на належному рівні забезпечили охорону громадського порядку, не допустили правопорушень. Порушення громадського порядку не зареєстровано. Основна нагрузка припала на працівників УДАІ. Бачили, скільки транспорту було, яка погода була. Фактично жодного правопорушення правил дорожнього руху і порушення громадського порядку на території сільської ради не допущено. Правоохоронці не тільки несли службу, а й намагалися всіляко допомагати усім, кому потрібна була допомога. За належний рівень громадського порядку священнослужителі подякували тернопільським правоохоронцям. Тернопільщина готується до 15-го фестивалю «Лемківська ватра», який відбудеться 3-4 серпня. У чому особливості цьогорічного свята – далі у сюжеті. Фестиваль має зібрати до 50 тисяч гостей, багато запрошених із Чехії, Польщі, Словаччини, Молдови. Це етнофольклорний фестиваль. 200 тисяч проживає лемків на Тернопільщині, 500 тисяч по Україні. Учасників і гостей фестивалю треба забезпечити всім необхідним, зауважує голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Умови у лемківському селі теж потребують поліпшення. Для цього мали б використовувати кошти з прибутку минулих фестивалів. Де гроші? Вони ж повинні бути сюди вкладені. Мені до мене прийшли лемки, і це мене лемки питають. Валентин Анатолійович, а де гроші? Кажу, чого ви мене питаєте? Ну, ви кажете, влада, ви його спитаєте. Отака у нас розмова з лемком відбулася. В'їзд до місця проведення фестивалю буде лише за перепустками. Зупинятимуться гості на спеціально облаштованих парковках. Стоїть питання, з 2 і 3 числа повністю закритий проїзд, а всі машини на стоянці. Тому що коли йдуть люди, а починає рухатися автомобіль, оце їх розсувати, це ще півбіди, але в нас з'являються розумники, які мають перепустку, і вони ще цим гордяться, і їде на зустріч. Застопорюємо рух не тільки тут у нас на ватреному полі, а й на всій дорозі. Тому наша пропозиція. Перша – стоянка, місця відведені під стоянку, і ніхто не заїжджає сюди. Програму фестивалю доповнюватимуть творчі колективи із-за кордону. У Бучачі та в Монастириськах відкрили центр надання адміністративних послуг. В області вже є 9 таких центрів. Аналогічні установи діятимуть у кожному районі Тернопільщини, запевнив керівник краю Валентин Хоптян. Послуги, які до цього часу надавали виконавчі органи влади, відтепер з меншою затратою часу можна отримати в адміністративних центрах. Такі установи утворюють відповідно до ініціатив президента України. Вони сприятимуть оперативному вирішенню питань, з якими до влади звертаються жителі краю. Це також один із кроків боротьби з корупцією, зауважив голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. В перспективі ми маємо дійти до великих населених пунктів, тому тут працюємо чітко з поштовими відділеннями. Сьогодні вже поставлено завдання відремонтувати в області до кінця року всі поштові відділення, створити там умови. Умови нормальні для тих, хто там працює, для тих, хто там буде приходити. Це знову ж таки, це наші з вами люди, це ми є з вами всі жителі краю. І думаю, що вже біля 100 вже їх запрацювало на сьогоднішній день. По ходу життя ми ще будемо вносити, звичайно, корективи. Ми сьогодні вже оголосили конкурс. Конкурсна комісія буде створена і підведемо підсумки у вересні місяці, хто краще зробив, хто як підійшов, не тільки зовнішньо, а і
з внутрішнім змістом. Це дуже важливо, а оцінку будуть давати нам люди. Тому що від того, як вони будуть працювати, чи люди будуть дійсно задоволені, чи вони будуть даватися ці послуги так, згідно вимог, як ставить президент, чи не так, це вже буде залежати від того, як хто десь працює. Але я впевнений, що по ходу ми будемо виявляти ці десь які прорахунки, які можуть бути, тому що люди, які ще працюють, їм ще бракує досвіду, будуть проводитися навчання, постійне навчання і коригування їхньої роботи. Центри адміністративних послуг успішно працюють у Борщові, Шумську, Чорткові, Бережанах, Тернополі. Там уже надали краянам до 2000 послуг. Людям не потрібно буде ходити по кабінетах чиновників. Є відповідні технологічні картки, є інформаційні. Людина здає пакет документів і у визначений технологічній картці термін приходить до адміністратора, забирає готові документи, по які вона звернулася. Тобто уникає людина і корупційної складової, уникає і бюрократії, і все інше, що з цим пов'язано. У центрах адміністративних послуг консультують громадян, надають дозвільні документи, допомагають практично. Тут можна купити залізничні та авіаквитки, зареєструвати підприємницьку діяльність, оформити допомогу на дитину. Міська рада надавати 22 послуги, там дозвіл на зовнішню рекламу, дозвіл на газифікацію, ну це от по міській раді. Там будуть надаватися послуги реєстратор, що він колись був в адміністрації, тепер юстиції, будуть йти послуги через адмінцентр. Реєстрація фізичних осіб, реєстрація юридичних осіб. Ще в нас будуть послуги служба у справах дітей. Тернопільська дирекція українського державного підприємства «Укрпошта» підписала меморандум з облдержадміністрацією про надання адміністративних послуг у поштових відділеннях краю. «Укрпошта» активно підтримує ініціативи президента Кабінету міністрів України щодо доступності громадян отримання адміністративних послуг. І відповідно на пошті впроваджений проєкт «Адміністративні послуги. Спрощений доступ через пошту». Станом на сьогодні, активно впроваджується в життя, цей проект на території області, і відповідно, станом на сьогодні, вже в 131 відділенні поштового зв'язку області, можна, через відділення отримати адміністративні послуги. Ініціатори проекту сподіваються, що діяльність адміністративних центрів вплине на співпрацю влади та громади. У Тернополі за круглим столом обговорили реформування системи місцевого самоврядування. Учасники заходу, депутати різних рівнів, представники виконавчої влади, політики дійшли згоди, що місцеве самоврядування потребує змін. Але здійснювати їх варто комплексно. Насамперед, законодавчо закріпити повноцінні повноваження рад, вирішити проблему кадрового забезпечення рад і готовності суспільства до цієї реформи. Головне завдання будь-якої реформи – поліпшити добробут громадян. Реформа місцевого самоврядування має допомогти громаді отримати більші повноваження в управлінні місцевістю та можливість розпоряджатися коштами. Проте результативність цієї реформи залежить від багатьох чинників. Головні з них, стверджують учасники круглого столу, готовність суспільства сприйняти ці зміни, готовність політиків не спекулювати на цій темі, законодавче і фінансове забезпечення реформування, вирішення кадрового питання в органах самоврядування України. Чи взагалі потрібне реформування місцевого самоврядування? Якщо воно потрібно і буде згода всіх політичних сил, в першу чергу, депутатського корпусу, тоді можна приступати до її реалізації. Це перше, адже поки ідея не володіє масами, відтак говорити про якісь реформи без підтримки політичних сил, громадських організацій і депутатського корпусу нема про що. Ну, але старт в цьому році дав обговоренню, це засідання Ради регіонів, президент на засіданні в березні місяці розпочата ця робота. Всі розмови про реформування місцевого самоврядування були дуже заполітизовані, стверджує народний депутат України Олег Сиротюк. На його думку, механічне зменшення кількості сільських рад, районів, а відтак і областей, не забезпечить розвиток населених пунктів. Потрібно надати більше повноважень місцевому самоврядуванню, щоб керівники громад не були залежні від адміністрацій. Має бути створена така система і в податковим кодексом, і бюджетним кодексом, які би забезпечували самостійність місцевих громад, щоб вони не були, так як
зараз є 12 тисяч місцевих рад, які на 95% дотаційні. У теперішніх умовах це означає, що вони є практично просто постійними прохачами додаткових асигнувань, додаткових там субвенцій, дотацій і так далі. І кожен сільський голова розуміє, для того, щоб йому щось вирішити в селі, він мусить їхати в місцеву, районну чи обласну адміністрацію і просити. На сьогодні є потреба у нових законах щодо повноважень і реформування органів місцевого самоврядування. Бо наразі чимало правових питань не вирішено. Проблемним залишається механізм фінансування реформованих рад. Адже досі із понад 600 бюджетів області лише 28 недотаційні. Разом з тим, ми теж, мені подобається формула, коли депутатський корпус стає відповідальним, формуючи органи виконавчі органи, які потім несуть безпосередню відповідальність по цьому. Але це, знов-таки, це вже ініціативи законодавця нашого, президента України, в якій формі, якого буде вигляд мати держава і державне управління в майбутньому. Не меншою проблемою є готовність самих голів органів місцевого самоврядування до змін. Адже збільшення повноважень рад – це збільшення відповідальності за територію. За останніми дослідженнями, лише 50% голів сільських рад мають вищу освіту. Крім, скажімо, напрацьованим законодавчої бази, нам ще, повірте, потрібне кадрове забезпечення. І тут я хочу сумом теж констатувати, що сьогодні місцеве самоврядування, дуже сумна картина. Якщо я не помилюся, десь в середньому 50% сільських голів загалом не мають вищої освіти. Це означає, що жодні якісь там геніальні ідеї, реформи, вони вже апріорі не можуть бути сприйняті, тому що людина не має достатньо кваліфікаційного освітнього рівня. А по-друге, що людина не спроможна будь-що підтримати і будь-що ініціювати. Ну ж таки, в плані ініціативи, навіть в тому правовому полі, яке сьогодні є місцеве самоврядування, воно позбавлене бажання будь-що ініціювати. Понад місяць спеціальна робоча група при міській раді вивчала роботу громадського транспорту. В результаті понад 1000 перевірок, 183 зауваження, 6 водіїв звільнено. Також позитивні зміни. Порушників правил дорожнього руху менше, обслуговування пасажирів якісніше. Ґрунтовна перевірка перевізників буде систематичною, наголосили у міській раді. Сьогодні я особисто, в принципі, в такому складі. Сьогодні зробили об'їзд на 3 маршрутних автобусах, перевірили, як вони працюють. Це 19-та маршрутка, 15-та і 18-та. Так? Ну, у всіх 3 ми отримали квитки при вході. Санітарний стан всіх, можна сказати, що був, що задовільняв, по якому він був. Поспілкувавшись з пасажирами, мені приємно відмітити те, що я не почув нарікань на роботу громадського транспорту, окремо від тих людей в тих 3 маршрутках, з якими я спілкувався. Я розумію, що це є не всі 100% мешканців, я розумію, що, можливо, я десь таким чином вдало попав, але мені сьогодні, відверто кажучи, я сподівався, що буде, можливо, якийсь більше негативу. Хочу сказати, що те, що сьогодні почують людей, в принципі, говорить про те, що на достатньо належному рівні працює громадський транспорт у місті Тернополь. Сьогодні у Тернополі міськими маршрутами курсує 215 автобусів, з них 21 – соціальний. Тобто ціна на проїзд нижча звичайної – 1 гривня 50 копійок. Перші рейси о 6 ранку, закінчують роботу о 23 годині. Весь транспорт сертифікований. Більшість водіїв працюють за допомогою електронної картки, GPS-навігаторів, яка дозволяє стежити за просуванням авто. У міській раді діє гаряча лінія за телефоном 5080, де фіксують скарги громадян. Навіть до місячника підвищення контролю водії маршруток проходили, так би мовити, щоденний іспит. Порушень є 183 порушення і ще 116 виявлено, тобто де потрібно санітарно-технічний стан автобуса, це сідушки, як ми їх називаємо, і підлогу, покриття на підлозі в автобусі. Частково замінити. Значить, виявлені ще наступні порушення серед тих 183. Це невидача водіями квитків 63, куріння в салоні 2, розмова по мобільному телефону під час руху 10, уніформа 54, скарги на 1580, 53,
Порушення в перевезенні пільговиків – один. Приємно те, що після перевірки серед найбільш поширених колись порушень, а саме неправильне паркування, паління у салоні, розмова по мобільному телефоні, нині такі випадки трапляються рідко. Про поліпшення свідчить і зменшення дорожньо-транспортних пригод громадського транспорту. Наприклад, улітку ще не було жодної ДТП. Всього з початку року – 10. Спостерігається тенденція до зменшення такого явища, як позагаражне зберігання автобусів. Це дуже велике, ми рахуємо, порушення, тому що водій, який закінчив свою роботу, повинен приїхати в автобусний парк, в транспортне підприємство, відповідно повідомити керівництво про виявлені під час руху ним же технічні несправності, усунути їх до ранку і, відповідно, пройти передрейсовий медичний огляд і технічний контроль. Якщо цього немає, відповідно, водій виходить на маршрут без всіх цих перевірок, і, відповідно, ніхто за нього не може ручатися, що він буде адекватно себе поводити, і в адекватному стані він може здійснювати перевезення пасажирів. Такі періодичні перевірки практикуватимуть і надалі. Влітку кількість охочих отримати закордонний паспорт зростає. У Державній міграційній службі в області затримка з видачею паспортів. Як вирішують цю проблему, з'ясовували наші кореспонденти. Труднощі з виготовленням документів пов'язані зі зміною виробника бланків. Зараз цю ситуацію врегулювали і через кілька днів почнуть видавати паспорти громадянам. Нестачі бланків зараз немає, друк паспортів у Києві йде. Тому ми очікуємо на перші документи вже найближчими днями. На терміни оформлення паспортів кількість охочих не впливає, запевнили у Державній міграційній службі в області. Заяву розглядають упродовж місяця. При терміновому оформленні – до 10 робочих днів. Щоб виготовити закордонний паспорт, громадянам потрібно звернутися в один із територіальних підрозділів управління Державної міграційної служби. В обласному центрі оформлення документів здійснюється на трьох програмно-апаратних комплексах Державної інформаційної системи, які розташовані за адресами бульвар Шевченка, 10, це, власне, тут, в апараті управління Державної міграційної служби, на Руській, 17, а також по вулиці Петлюри, номер 6. Вартість закордонного паспорта визначають з урахуванням ціни бланку, державного мита та адміністративних послуг. На даний час вартість оформлення паспорту для виїзду за кордон складає 339 гривень 95 копійок. У випадку термінового оформлення ця сума складає 587 гривень 10 копійок. Пані Надія планує їхати на відпочинок до дочок в Іспанію. Сподівається, що отримає паспорт через місяць. Але тут сказали, що якась трошки затримка з паспортами, не знаю, як там, наскільки, на дві неділі, на тиждень, але здаємо на місяць, а там де видно, до вересня, думаю, одержимо. Ну, сьогодні не дуже черга. Ви знаєте, я колись була тут, тут дуже багато було. Тут стояли аж сходами десь на низ. Зараз майже я не думаю, що довго. Щоб уникнути черг та зекономити час, у Державній міграційній службі радять тернополянам оформляти документи заздалегідь. Це всі новини, які сьогодні підготували наші журналісти. Бажаю вам гарного вечора і залишайтеся разом з нами.